А зараз я запрошую до слова представника фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Вадима Івченка. Прошу, пане Вадиме. Вадим Івченко, фракція «Батьківщина». Шановні українці, шановний український народ, ви знаєте, сьогодні перестали бути захищені стратегічні об'єкти України українським парламентом, українською державою. Метрополітен, атомні станції, гідроелектростанції, греблі, насосні станції, КБ «Южне» і багато-багато інших, які сьогодні були під захистом, які сьогодні, згідно закону, були в переліку тих, які не можуть бути приватизовані. Аеродроми, морські порти, і я можу продовжувати цей перелік. Сьогодні парламент і провладна фракція вирішили, що таких об'єктів в Україні не потрібно, що якийсь чиновник в уряді буде сам визначати, які потрібно об'єкти приватизовувати, а які ні. І фактично відкрив можливість великим фінансово-промисловим групам, олігархам тепер кулуарно проводити деякі перемовини задля того, щоб приватизувати останнє. І я не знаю, хто радить таке президенту Зеленському, щоб приватизувати оптом всю країну, але ми, як «Батьківщина», пропонували зовсім зрозумілу модель. Внесіть в Верховну Раду перелік того, що ми не будемо чіпати, що є стратегічною власністю, що залишиться українців. І давайте зробимо приватизацію того, що давно назріло, так звану малу приватизацію. Наразі політична партія «Слуга народу» не дослухалась і вирішила зробити такий маленький колапс в цій системі, коли один чиновник буде приймати рішення, що приватизовувати, що ні, і повністю зупинила захист Верховною Радою і народних депутатів тих стратегічних об'єктів, які не підлягають приватизації. Ми, як «Батьківщина», будемо, звичайно, подавати правки до другого читання і будемо намагатися переконати колег все ж таки думати над тим, що залишиться після них. Не тільки зруйнована Україна зруйнованими інституціями, потрібно багато змінювати, я погоджуюсь, але потрібно і показувати, як будувати і яким чином ми це можемо збудувати, яким чином ми зможемо відродити економіку і створити ті точки зростання, які сьогодні потрібні. Тому ми будемо працювати до другого читання і будемо намагатися переконати всіх колег у правильності того, що Верховна Рада, як верховний орган законодавчої влади, має захищати інтереси людей і має голосувати за той перелік, який ми не можемо приватизувати. А сюди війдуть всі стратегічні об'єкти, які сьогодні потрібні Україні. Дякую.